Ми оночки. 100%. 1944/2022. Та ви що? Ніколи знову трапилося знову. Ну, що вам, жалко віддати? Ну, віддайте. Але з цим ти розумієш, що це перекреслюється цілий народ. Aydın gece yıldız yok. Могли втратити альбом в будь-яку мить. Ти голос кримсько-татарського роду, плюс ти ще голос України. Я сама по собі виявилася Тригером. Нічого собі, кримська татарка на сцені Євробачення. Я диригенту. Дякую за те, що привезла Крим в Чернігів. Alim alim demekten ben kesildim yemekten. Ekim kelse fırınkten yaralıyım yürekten. Aman alim of, civan alim of. Ekim kelse fırınkten yaralıyım yürekten. Aman alim of, civan alim of. Alim orak biçeyur, sıvını golden içeyur. Orak aynen sıcağı talfesinden geçeyur. Aman alim of, civan alim of. Orak aynen sıcağı talfesinden geçeyur. Aman alim of, civan alim of. Alim gider bazara, ohratırlar nazara. Alim öldü degenler, kendi dikirsin mezara. Aman alim of, civan alim of. Alim öldü degenler, kendini kırsın mezara. Aman alim of, civan alim of. Алім. Пісня Алім про героя Аліма Айдамаха 19 сторіччя. Він такий був завзятий чоловік, який боровся за права знедолених, на кшталт Устима Кормиляка, до речі, і походив він з Харасу-Базар, Білогірськ. Сьогодні в гостях у Фабричної 12 співачка співачок
Джамала. Це один із найпотужніших голосів України в усіх сенсах. Це найпотужніший голос кримсько-татарського народу в світі. Це велика відповідальність приймати таку гостю в нашому просторі. І це той випадок, коли Крим їде в Чернігів. Ну, я скажу, що це неймовірна зустріч, і хоч ми стільки років з тобою знайомі, більше 10 точно, і на зв'язку дуже часто знаємо про те, що відбувається у кожного і у кожної в житті, дружимо родинами, можна так сказати, і нарешті до Фабричної, до Чернігова ти дісталась. Це вау. Це для мене така радість, насправді, бути сьогодні в тебе вдома, в прямому сенсі, тому що це таке легендарне вже місце, за яким я спостерігаю і завжди радію. І для мене сьогодні ти в новому статусі, в новому амплуа – це вау, тому що реально знати тебе як супермузиканта, маму, а ще й тепер ведуча – це класно. Ну, ми якраз робимо акцент на тому, що це не інтерв'ю, що це бесіда, і я на цю територію не заходжу, але вже як є. Але мені хотілося… Дуже дякую. Мені хотілося цей простір використати як майданчик для митців, які працюють в етнічному напрямі. Але коли я про тебе думала, я прийшла до заключення, що ти єдина, хто працює от саме з цією етнічною музикою. І, звісно, твій альбом «Крим», або, як правильно казати, «Хрим», він взагалі безпрецедентний. Коли я подивилась на те, скільки в нього… Я знала, що в нього дуже багато відзнак, але яких потужних, кажу, у мене аж мурахи йдуть, наскільки це гучно, наскільки це масштабно. Мені навіть якось, якщо чесно, незручно сидіти поряд, ну, насправді, тому що це така робота потужна. І це круто, що от сьогодні наживо він звучить в Чернігові, як голос Криму є відлунням трошки, відгукується на Сіверщині. Те, наскільки це потужна робота, і я не буду перераховувати ті премії, що є, тому що їх неможливо перерахувати, але ми просто хочемо показати, який масштаб впливу і визнання цієї роботи, наскільки вона музично багата. І я, коли її слухала, ти знаєш, мені чомусь, сподіваюся, тебе це не образить, але це нагадало Міядзакі, знаєш, тому що дуже багато війни в мультфільмах його і оркестрової, неймовірної, етнічної трохи музики. І от моментами я прям опинялася в цьому всесвіті. Але він ще й плюс такий етнічно-кримсько-татарський всесвіт. І от скажи мені, як правильно казати, це ти голос кримсько-татарського народу чи ти голос Кремли? Тому що я так розумію, що це також дискусія. І так. Дивись, це дійсно і так кажуть. Правильно вживати і кримські татари, і Кремли. Єдиний важливий момент, коли ви хочете сказати щось про кримських татар, ніколи не кажіть, от там татари. Тому що це прям от про інший народ. Тому що це важливо розуміти, що як народ, народність, кримські татари сформувалися повністю в Криму. Тобто вони є корінним народом Криму і інакше їх не можна говорити. Ще є такий момент, знаєш, дуже часто пишуть кримські татари через дефіс. Але це теж помилка, тому що це якраз от радянським часом нав'язана історія, типу як на Україні або в Україні. І тому, коли ви робите от прям цей дефіс, то це дуже така от прям велика помилка. Саме в такий день пишемо цю розмову. По-перше, сьогодні 26 квітня, день Чорнобильської катастрофи, 39 років тому сталося техногенна найбільша катастрофа в історії людства, але я не про катастрофу, а про те, що людям довелося евакуйовуватися із величезного пласту території, із Полісся українського. Вони не знали, що це назавжди, але відбулося дійсно це безповоротньо. Так.
І кримські татари – це люди, що пережили депортацію, і мені здається, що тут є певне відгукування. І дуже багато відгуку також і в твоїй історії, тому що на тебе дуже вплинула твоя прабабуся. Так само, як на мене вплинув дідусь, тому що я онука свого дідуся. І у нас сьогодні такі римування історії 100%. І ще плюс сьогодні питання Криму, воно не те, що болить, от сьогодні воно кричить, воно просто прокламує, і саме сьогодні, коли ми маємо такі новини. Як ти це взагалі вивозиш? Ти правильно провела абсолютно паралелі, і дуже круто, що і в нас з тобою стільки спільного, що ти прославляєш свого дідуся. Я, можна сказати, для мене стало це такою метою розказати історію про бабусі, а з нею розказати історію цілого кримськотатарського народу. І ця пісня 1944, навіть можна сказати, да, що абсолютно відокремлюю її від себе, привнесла дуже багато знань для України і для Європи. Та й для світу. Так як вона стала дійсно піснею року, скажімо, 2016 року, але насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення, то уяви собі, що я, виходить, їздила по всьому світу, збирала ці кошти, і оця пісня, вона сама якби до себе привертала увагу, тому що люди, там європейські різні організатори, країни, які там збирали кошти на Україну, казали, Боже, так це ж про сьогодні. Тобто вона стала 1944/2022. Тобто коли ти кажеш, when strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty. Та ви що? Ніколи знову трапилося знову. І так ми можемо сказати, що і про Чорнобиль, да, сьогодні така дата, я знаю, що ти багато досліджувала саме цю тему, присвячала їй багато пісень. Різниця тільки в тому, що Чорнобиль, так, він трапився там через провину, там, можливо, чи якісь технічні моменти, чи так далі, так далі. Але 1944, да, саме депортація, спланований геноцид, сплановане вбивство, катування людей, які були в товарних вагонах, які були загнані як тварини, без їжі, без води. Вони їхали, не знаючи куди. Вони їхали тиждень, два. Звичайно, дуже мало людей доїжджало до цих... Там 20% взагалі залишалися в живих, я до так цих розумію. гетто. І навіть є історія, в якій забули про одне селище під час депортації. Ну, забули, і вже, типу, коли ці вагони всі відвезли, а там залишилося більше, ніж 500 людей, якщо я не помиляюся. І всіх цих людей посадили на корабель і втопили. Ну, тобто, такі жахіття відбувалися, насправді, можна сказати, що давно, а і не так давно. І Чорнобиль, і цей момент, коли люди, от вони виходять і вони думають, що мріють, що вони ще повернуться, да? І вони не повертаються ніколи. Це трагедія, це жахливо. І, на жаль, те, що зараз відбувається, там нещодавно новини, да, з тим, що нас просто змушують, да, як країну, як державу, нас змушують просто сказати, ну, що вам, жалко віддати? Ну, віддайте. Але з цим ти розумієш, що це перекреслюється цілий народ. Ну, тобто, виходить, ви хочете віддати мене, ви хочете мене перекреслити. Тобто, коли ми кажемо, що ну, давайте вже, ладно, погодимось, Крим і все, і клас. Ну, тоді виходить, що мене не буде народу, не буде. Розумієш? Тобто це такий момент, не буде історії, не буде мови, нічого не буде. Тобто це, я не знаю, як це назвати, це прям страшно. Страшно. Мені страшно, тому що мені б хотілося привезти моїх дітей, моїх хлопчиків в Крим, показати їм, де я жила, чим я надихалася. От все, що я тобі співаю сьогодні, це про
моє дитинство, моє оточення, про моє ДНК, те, з чим я зростала. І ці всі різні абсолютно історії, десь комічні, десь сатиричні, десь драматичні. А це є наше життя. Вони як пісні, вони абсолютно різні, але якби не було сумних пісень, ми би так не раділи веселим і навпаки. Тому забрати Крим або викреслити його типу, з нашої географії навіть, для мене, я не можу собі це уявити. Ти знаєш, я так згадала, от коли почалася повномасштабна війна, ми з тобою переписувалися, і я от дивилася за твоїми сторіс, коли ти посадила машину дітей, у тебе ще 2 було на той момент. І в розпачі ти от зверталась, ми ще не розуміли, що там ніякої відповіді не буде. І ти так класно сказала, от що, ви просто прийдете в мою квартиру і станете там жити, і ми розуміємо, що це так і відбувається. Що здавалося, що це абсурд, як так може бути. А виявляється, що може бути, і ще це якось виправдовується. Типу, і цей газлайтинг, який відбувається. Ми реально, що живемо вже в чорному дзеркалі, про це також ми сьогодні згадували. Будинок твоїх батьків, я навіть не знаю, як про це питати, тому що я от в будинку своїх бабусі і дідуся, Чернігів пережив блокаду, і я в певний момент в голові, коли думала, що я прощаюсь з цим, я прощалась із своїм дитинством, і я прощалась реально із собою. Мені здавалось, що мене стирають зсередини. Ти реально от зараз, я не уявляю, що відчуваєш ти, що відчувають твої батьки, які в молодості поверталися, відроджували з попелу і зараз змушені бачити, що в цьому всьому відбувається. Як це можна взагалі пережити? Вони поклали, от тепер я вже точно розумію, що з маленькими дітьми на руках, я розумію, що вони поклали всю свою молодість на це повернення. Щоб побудувати там будинок, щоб взагалі соціалізуватися. Тому що для батька ми ж повернулися в село Кучу-Козень, Малоріченське, не просто так. Це саме те село, звідки походить весь рід Джамаладінових. І для батька було просто принципово. Там не Симферополь, не Севастополь, а саме Малоріченське. І ми, коли приїхали туди, навіть ми знайшли, я сьогодні співала пісню «Яке чешмє», і там, виходить, оце є чешмє, оцей джерело, фонтан, оцей, який ще мій прадідусь викопував. І ми одразу пішли туди, його там реставрували. І це було єдине таке справжнє джерело, коли вимикали воду влітку, а це було дуже часто в Криму, то всі ходили саме до цього джерела, розумієш? Наступна пісня – це пісня з мого села. Кучу-Козень, мала річка. Це пісня, насправді, дуже сучасна, тому що вона розповідає про те, як взагалі відбувалися знайомства між чоловіком і жінкою в той час. 100 років тому всі здибанки, можна сказати, були біля фонтанів. Чешмє – це фонтан. І отут такий момент, що коли дівчина приходила набирати воду, вона завжди знала, що за нею спостерігають. Тобто вона мала себе так класно показати, що от вона набирає воду, що вона така красива. Вона одягалася як на побачення. І після цього, коли чоловік її побачив, він робив пропозицію. Тобто отак, можна сказати, були такі моменти. Так народжувалось кохання. Яке чешмє. 2 фонтани. Знаєте, що я подумала? Що мені стойка не потрібна. Seni doğuran
ці спогади. Я вже мовчу просто про ці архіви, які збирала моя мама, ці мішки всяких там дисків, фото, речей. І коли сказали про те, що там планують націоналізувати будинок батьків, для мене таке, знаєш, от просто агидне відчуття, коли просто в твої речі занурились своїми лапами, і там це копошаться, і це дуже страшно і неприємно. Мій батько з мамою переживають це все, звичайно. І розуміючи, що абсолютно юридичних насправді так, ми розуміємо, немає що тут ніяких. про країну Немає. Да. Тобто, якщо чесно, я там не прописана, от як я поступила в консерваторію 17 років, то я виписалася з будинку, і там немає мого взагалі і сліду. І тобто підстав на те, щоб забрати ці дома, вони не мої. Це дома моїх батьків, це дім мого дідуся, який вирощував там інжир, хурму, гранати. І от більш за все мій батько завжди згадує сад. Оцей сад, він постійно про нього говорить. І знаєш, я оце бачилась місяць тому з ним, їздила в Стамбул, і от він вирощує там на балконі в сестри, там посадив в такі маленькі горшечки магнолію і каже мені, знаєш, це можна сказати як ступень віри повернення. Він каже мені, от зараз дивись, вони типу маленькі, зараз маленькі, але я зараз тут їх трошки підійму, а там вже в ґрунт в Криму посажу. І я в той момент, знаєш, мені трошки моторошно стало. Типу я не можу зрозуміти, він це серйозно, або якби немножко незрозуміло цей момент. Тому звичайно, ми всі це дуже важко переживаємо, тому що це наша історія. І... Як ти мені написала, це ціна за правду. Так, абсолютно. І це більше. Мені шкода, мені хочеться, знаєш, вибачитися перед батьками за те, що, виходить, через те, що я роблю, але не робити цього я не можу. Ти просто не можеш. Я не можу. Просто сховатися, просто боятися. Мені здається, що саме про це і мріє руський мір. І я думаю, що насправді це настільки я їх задіваю, розумієш, що коли ще після 1944, які вони тортури влаштовували там під будинком моїх батьків, і все це, тобто як вони хотіли максимально замовчати, перебити цю історію. Досі, насправді, моя мама після цього, у неї хвороба, цей цукровий діабет 3-ї стадії, і тому їй дуже важко далося, оце моя, можна сказати, перемога, але емоційно це було дуже важко і страшно, тому що всі їх залякували. І ти розумієш, що ти не можеш не робити, тому що, я так розумію, батько взагалі завжди вкладав в тебе всі ці спонукання до того, щоб бути і частиною Кремли, кримсько-татарського народу, але і частиною України, спонукав тебе до вивчання української мови. Батько чоловіка твій взагалі і дисидент, і учасник опору. Тобто це сімейна історія глибока з усіх боків. Борці. І як це... ти голос кримсько-татарського роду, плюс ти ще голос України дуже гучний, а виходить, що голос кримсько-татарського народу найгучніший в світі. Один, який звучить акапельно, але дуже гучно. Як ви носите оцю відповідальність? Розкажу тобі таку історію, яка, виходить, в Нью-Йорку відбувався концерт для підтримки України. Я була запрошена як гостя. Я була в залі, співали оперні співаки, співали академічні музиканти, грали. І такий момент був. Кислиця, посол ООН, він сказав, дуже хочу, щоб там ти сіла в певному місці, я тобі скажу на що. Коли він вийшов, і він говорив, звичайно, про Україну, про те, що війна,
що боротьба. І в якийсь момент просто світлом на мене, що в залі присутня українська кримська татарка Джамала, яка, значить, там співає концерти і так далі, так далі. Я спитала його після, скажіть, будь ласка, а чому ви зробили саме такий акцент на моїй кримсько-татарськості? А він каже мені, я тобі поясню. А ти побачила, що поряд зі мною стояв там посол афроамериканського походження, індуського походження, японського походження і так далі. Тобто, і для мене було важливо в той момент, як ніколи, це був 22-й рік, як ніколи ще раз наголосити на нашій мультикультурності, на нашій, то що незважаючи на етнічне походження, ми всі українці. І в той момент, я, знаєш, от відповідаючи на твоє питання, як я себе відчуваю, да, в цьому, типу, з одного боку Крим, говорити за цілий народ, з іншого війна, Україна, і знову говорити за цілий народ. Тобто я це поєдную. І так вийшло, що це моя diversity, да, тобто оця моя багатогранність, вона є зараз для мене важливим таким ключом і можливістю саме говорити від обличчя українців, від обличчя кримських татар, говорити, тому що коли я вийшла на сцену, знову ж таки, Євробачення, чому це дуже тригернуло саме Росію? Тому що я ще не відкриваючи рота, ще не знаєш, про що я співаю. Я сама по собі виявилася тригером. Нічого собі, кримська татарка на сцені Євробачення, кримсько-татарською приспів від України, 1944, яка співає про депортацію. Ну, тобто, це такий, знаєш, коктейль взагалі. І отак і виходить, що я якби розбиваю цей шаблон, розбиваю цю пропаганду про нашу, типу, що ми там фашисти і так далі, так далі. Тобто, вся моя творчість і вся моя те, що я роблю, все, що я говорю, де на яких майданчиках знаходжусь, там от нещодавно була в Нідерландах, і це було саме голландці, які були в залі, які встали під час мого виступу 1500. Тобто ці люди, вони реагують саме на те, що абсолютно розбиває вщент цей шквал якихось новин пропагандистських, які вони все одно потрапляють і в європейські СМІ і так далі, і так далі. І ми розуміємо з тобою, що, на жаль, може це звучить зараз дуже драматично, але, на жаль, де в чомусь ми програємо цю інформативну війну. Тому що знову на всіх майданчиках, от як я зараз бачу, знову з'являються дуже багато російських виконавців, наративів. Тобто ще, коли на початку ми мали переглядати там постійно там Бекір, як в цій справі. І вони зараз заповнюють собою всюди, чому дуже важливо теж намагатися підіймати якість, протидіяти. Я за те, щоб Україна звучала абсолютно якісно, і це знову ж таки стосується і навіть альбому «Хрим». Чому мені важливо було, щоб це з'явилося на музичній мапі світу. Зараз от ми бачили, що от нещодавно його додали в Apple Music 200 країн в свої плейлісти. Ну, тобто, це прям вау, розумієш? Тобто, через цей хештег, через цей лінк ти можеш більше дізнаватися. Зрозуміло, що здебільшого там світу вони питають: Крим, а це де? Знаєш, вони там за цей рік хоча б трошки зрозуміли, що українці і росіяни – це різні народи і так далі, поняття. От, це слава Богу. Але скільки ще роботи? Ти знаєш, якщо світ не знає, що таке Крим, мені соромно сказати, ми самі, українці, не знаємо нічого ні про культуру Криму, ні про мову, ні про народ, ні про Кремли. І ти так класно казала, що ми розглядали Крим як базу відпочинку. Це такий сум самі. У нас було 30 років та більше на те, щоб це вивчити, підняти, сплекати,
підняти на рівень вивчення просто самих себе, тому що ми ж розмовляємо і кричимо про те, що от у нас самоідентифікація, де ми самих себе не знаємо глобально. Класно мені сказав Мар'ян Пиріг, що ми зарано почали святкувати незалежність. Ми розслабилися і тупо ніфіга не робили з культурою і українською, відродження, і того всього, що так роками топилося. І от, будь ласка, кримсько-татарський етнос, чи як сказати правильно, етнічну цю складову, вона взагалі існувала окремо, ніби це і не частина України. Абсолютно. А потім стало актуально казати «Крим – це Україна». Тому що за пляжами ми сумували, за виходом в море, чи за оцією багатогранною культурою, суперважливою, суперглибокою, ні на що не схожою. Як ти ці традиції в своїй родині передаєш дітям про мову, про пісню, бачачи твоїх дітей, як вони розмовляють, мені здається, це зрозуміло всім, але от розкажи, як саме ти... як саме це відбувається? Звичайно, це дуже важко робити. Як пояснити їм, що таке Крим, коли вони його ніколи не бачили? Це неможливо. Біль. Чесно. Не буду тут прикрашати нічого. Один запах, коли виходиш з потягу. Нічого неможливо, нічого відчути. Як Крим. Знаєш, ми просто як подорожуємо, там були в Монтрео, там на виступі. О, це як Крим, це як Крим. Мене просто вже, знаєш, я мем. Але і в 19-му році я була Кримала. Окей, я согласна. Я погоджуюсь на всі ці приколи, але це прям моє, ти розумієш? І я не можу не говорити про це. І те, що зараз, слава Богу, давай на хорошому, за 10 років трохи більше піднявся рівень. Нещодавно мені хтось розказував соціальні дослідження, опитування, що знання про Крим і кримських татар в Україні стало більше. Коли Криму не стало. Все, це клас. Хоча б так, знаєш, Ната, це такий момент. Звичайно, воно дуже сумно від того, що не тоді, а зараз і так далі. Але всі, коли жили в Криму, приїжджали, а вони ж як знали Крим? Воронцовський дворець, Лівадійський там сад, Ласточкине гніздо, а тут Пушкін ходив, а той там Лермонтов, а там все. І оці споти, які понатиркані були, знову ж таки, тими ж росіянами, що це наше, вони колишки забивали, розумієш? Так. Ми цього не відчували. Я коли приїжджаю на Kennedy Center Honor виступати з U2, президент, Байден, всі, просто там перші люди, можна сказати. І тут мені президент Kennedy Center каже, давай скажемо так, от я коли був в Артеці, а він вже такий в роках сильно людина, і він каже, коли я був в Артеці, він же був русским. Розумієш, тобто воно через покоління залишається, а як оце вишкрібсті оцей бруд неможливо. Як можна? Через музику, через такі просвітницькі передачі. Це довгий шлях, це нудний шлях. Треба знаходити мову, яка там, умовно, тік-току. От я робила до кожної пісні, коли ми просували альбом «Крим», ми робили до кожної пісні такі рілси, поясняючи, звідки походить ця пісня і так далі. Потім зробили цілий сайт. Тобто в альбома є сайт. Можна пройти на сайт, клацнуть, звідки ця пісня, як перекладається українською, англійською мовами. Тобто це величезна робота, але я розуміла, що це моє бажання, звичайно, не сумувати про те, що ой, лишенько, як же отак ви не знали нічого, а от боротися з цим. Тобто боротися за те, щоб знали. Мені здається, що це уже великий маркер, що в Шевченківська премія в серії музичного мистецтва віддана нарешті супермузикантській філігранній роботі, і це робота «Крим». І мені здається, що це вже записує її в анали історії. І
окрім того, що це фантастична музична робота з неймовірним оркестровим звучанням, аранжуванням, ну це дійсно як альбом альбомів, я не знаю, альманах музичний, то це ще й супердослідницька робота, тому що кожна пісня – це регіон, причому є регіони, в яких не збереглися ці пісні. Ти їх якось відновлювала по записах, в диктофонах. Розкажи про це, тому що це етнографічний труд. Розкажу з задоволенням. Ці пісні, я можу тобі розказати оці пісні, які я співала сьогодні. Так, да? От з них почати. Значить, пісня «Алім, Алім». До речі, Алім – це так звуть мого батька, так звуть мого сина. І так звали Аліма Айдамаха. Це такий, знаєш, типу, красень, молодий супергерой. Да, він супергерой, на кшталт Робін Гуда, Устима Кормельока. В лісах жити, боротися з людьми, там, які типу, порушували правила. Він боровся з тодішньою владою імперською. Класний момент в цій пісні, от якщо дивитись на цей сюжет, а я дуже люблю саме сюжети, які досліджувала саме в цих піснях. Сюжет в тому, що там Алім, Алім, такий він красивий, ах, покличте мені лікаря, тому що тільки він може мене врятувати від такої його краси і постаті. А потім, типу, момент, коли він опиняється на ринку. І от коли він на ринку йде, кажуть, що «А ви чули таку чутку, що типу Алім помер, його вбили, зловили, схопили?» «Та ні, не може бути. Якщо ти так кажеш, сам в ту могилу і ляжеш». Ну, типу, знаєш, така от прям віра в людей, типу, проявляється характер. Ага, це у нас Харасу-Базар, це Білогорськ, там такий темперамент. Далі Кечешме. Кечешме – це два фонтани, два джерела. Це Кучу-Кузень, Малорічинське, моя пісня, з мого, значить, села. І там, значить, виходить історія, що дівчина завжди приходила набирати цю воду, і в той момент вона розуміла, що за нею спостерігають. І коли спостерігають, то завтра, напевно, ж там прийдуть, сватів пришлють, і буде нове щастя, буде нова пара. І це теж таки, вона така жартівлива. Там, і сала-сана, це означає помаши мені платочком, Ну, тобто, знаєш, там, подай знак, умовно. І коли ти занурюєшся в ці тексти, ти розумієш, що дослівно їх перекладати, ну, практично неможливо, тому що вони, ну, алегоричні. Вау, вони такі заплутані. Тобто там, виходить, ноги, голова, шея. Ну, якби дослівно перекладати. Далі пісня «Кенял де Гамбіні». «Кенял де Гамбіні» походить в нас з Оскюта. Оскют – привітне. Це дуже драматична пісня, і історія її дуже важлива. Коли я вже закінчувала запис, збір всього альбому, і в мене, я знала, що ця пісня в мене буде складна і все. Єдина запис така професійна, яка була, це 70-ті роки, Сабрія Реджепова, відома кримськотатарська співачка, дуже крута. Вона співала її в Середній Азії, і такий момент. От я вже, уяви собі, вже майже завершую запис вокалу, і от її залишаю такий наостанок. І коли я, значить, вже збираюся її співати, мені музиканти там з Криму кажуть, ну, ти ж знаєш, що це типу не оригінальний текст? Прикинь, скільки я всього проробила, прошукала, і тут я дізнаюсь таке про свою ріднесеньку пісню, що вона не оригінальна. Я кажу, так, стоп, що таке? Ну, там яка ж історія була, кажуть вони. Вона ж, Сабрія, коли її співала, в 70-ті, там були ж НКВД, і вони сказали, а ну, про що пісня? Про тугу за батьківщини? Ні, туги батьківщини в нас немає. Давай, переписуємо. Кохання, сонечка, все клас. І от таку версію записала Сабрія. А я ж її, знаєш, взяла якби за оригінал. Да, за оригінал. І тут почалися пошуки. Тому що, а де ж цей текст, який є? І його нема. Ніде. Нема жодної записаної. На той момент, я не знаю, як зараз, якщо там загугліть в YouTube, або на той момент, в 21-му році, можна вважати, що це
єдина запис цієї пісні з оригінальним текстом. Тому що я його шукала. Мені прислали такий обглоданий якийсь шматочок лісточка, на якому було написано текст. Потім мені важливо було, так як ці пісні вони складаються з мелізмів, кожне коліно, оцей кожен тобто це коліно, да? І от кожне оце коліно, його треба було дізнатися, де воно, яке воно, чи воно оригінальне, чи ні. Тобто я окремо збирала цей текст і окремо ці мелодії, щоб вони були точні. І оце складала разом. І так в мене вийшла Кенял де Гамбіні, яка насправді є настільки важкою і технічно, і музично, і смислово, тому що в ній співається про тугу. Така туга мене взяла, що я хочу себе вбити. І коли ти читаєш це, ти думаєш, так, стоп, ну це ж, якби, розумієш, що це співає там вона, він, мусульмані, і сказати це вголос для віруючої людини, це прям, ну, це прям дуже сміливо, майже неможливо. І скільки було сили вкладено, можливо, це щоденник. Ти розумієш? Ну, ти ж не можеш знати 100%, звідки ця народна пісня. Да? Тобто, я маю на увазі, ким вона була заспівана першим. Да? І ти думаєш, це як заповіт, це як повідомлення, це як листи. Ну, ти можеш просто здогадуватися. І от ця пісня, вона далася мені дуже важко. Саме в пошуках, саме те, щоб її поєднати і показати. І ще одною складністю було при запису. Це взагалі, те, що ми робили, це, здається, ніхто такого не знав, що можна робити. Тобто в неї немає ритму. Угу. Кожна фраза по мені. Угу. Як ми записували? Оркестр. Для того, щоб записати якісно звук, щоб я не проникала в струнні, а струнні не проникали в мікрофон, я ліпсингом. Тобто я просто диригенту отак. Тобто я йому ілюструвала свої мелізматики про себе, уяви собі, не можу. А він диригував цілим оркестром. І отак ми записали оркестр, а потім я пішла і окремо під оркестр тепер. Уже тобто я мала згадати складність. той свій ритм. Подвійна складність. Це було дуже важко. От в мене є дві речі такі в альбомі: Арафат Дагендан і Кенял де Гамбіні, тому що вони називаються такі, в них така структура без ритму. І це було непросто, але дуже рада, що все вийшло. Далі йде Керч. Опиняємося в Керчі. Це в нас Чолбаш-Бора. Чолбаш-Бора – це верблюд. У нас його так звуть, і він йде своїм, значить, хазяїном на ринок. Йде на ринок, але ж він такий непослідуючий верблюд, він хоче колючки їсти. Не можна колючки їсти, мені треба дістатися до ринку, бо якщо я це не продам, діти будуть голодувати. І виходить, що наче така собі жартівлива пісня, а і жалко і верблюду, і хазяїна, і всіх шкода, знаєш? Получається, що і через цей Керч я теж розповідаю про важливий історичний момент. Це Кримське ханство, це великий шовковий шлях. Тобто це відкривало двері, можна сказати, всім закордонним там, цим торговлям. І там кажуть, що навіть до 1000 кораблів вміщував цей порт, наскільки він був велетенським. От. І оце Чолбаш-Бора. Kereç'nin yolu yokuşta eriş, Çolbaş-Bora pek yaman eriş. Kereç'nin yolu yokuşta eriş, Çolbaş-Bora pek yaman eriş. Ay gidi sana zalim damemiş, çörtar mı edin Çolbaş-Bora? Ay gidi sana zalim damemiş, çörtar mı edin Çolbaş-Bora?
bağınıdan olacak halpak Tabanları alpakta çalpak Diz kabağınıdan olacak halpak Ay gidi sana bir basın halkak Kapar mı edin çal baş bara Ay gidi sana bir basın halkak Kapar mı edin çal baş bara Kereç'in yolu kapkara Develer oğladım bozkara Kereç'in yolu kapkara Develer oğladım bozkara Bizden de ketti bir etek para Sebep oldu çal bejbara Bizden de ketti bir etek para Sebep oldu çal bejbara Ми могли втратити альбом в будь-яку мить. Сергій Круценко, який був саунд-продюсером альбома, на жаль, загинув, не дожив до моменту випуску альбому, але він зробив все неможливо, насправді, щоб зберегти його. Тому що, уяви собі, 23 лютого ми пішли зі студії, залишивши це все просто в компі, отак відкрито. Ні облака, ні жорсткий диск, ніде нічого не збережено. Просто у нас був процес. Ну, процес, знаєш, так як вийшов з робочого стола. Та клац, там режим сну, все, пока. Все, вийшли зі студії, закрили і все. Ну і 24 ранку Сергій мені телефонує десь, от прям було дуже рано. Він мені каже: Джа, я нічого не зберіг. І він просто вже якби хоче вибачення просити. Я кажу: Сергій, да Боже, ну давай там, де ти є, головне себе бережи, тому що я була в той момент теж така розгублена, з дітьми на руках, не знала, що їхати, не їхати, що кажуть, зараз пройде, чи треба дійсно вже біжати. Ну, коротше, стан невизначеності. І далі він, але я обіцяю тобі, що я зроблю все можливе, щоб дістатися до будинку звукозапису, але в той момент вже він був стратегічно важливий об'єкт, він повністю був закритий. З підлоги до криші повністю був в мішках, і, тобто нікому, навіть там з спеціальним дозволом, туди не можна було дістатися. 2 тижнів ми чекали. І, ну, я вже, знаєш, я така вже була спустошена оцим всім, що відбувається. І... Що вже і не до альбому. Да, я вже якось... Попрощалась. Я розуміла, що ну, це роботи пророблено. Ну, і це не відновити. Тому що дійсно... А ти уявляєш, яка історія? Мало того, що взагалі історія цих пісень, які затирали, стирали, всі ці пісні – це рефлексія боротьби за себе, за існування. І от сьогодні ви приїхали з музикантами, і мало бути їх більше, але один музикант не доїхав, тому що в його будинок прилетіла ракета російська. І це ж як повторюється історія. Слава Богу, всі живі, треба сказати. Так, але все сам одно... факт, що це ж скільки років пройшло, і ці пісні живуть, звучать, резонують, але ми знову ж про те саме, і ми все одно це знімаємо, це фільмуємо, про це розповідаємо. Дійсно, слава Богу, що всі живі. Але як це відбувається? Скажи, де можна буде почути це от в такому масштабі? Я знаю, що презентовано це було всесвітньою прем'єрою з BBC Philharmonic Orchestra. Я думаю, що для більшості музикантів світу це планка просто недосяжна. І... Давай просто скажемо для наших глядачів, що це як Бейонсе, тільки в симфонічній музиці. Просто в мене була така одна Бейонсе позаду мене в Ліверпулі. Ліверпуль був чудовим, і цей оркестр неймовірним, але я тобі скажу абсолютно щиро, і не тому, що я хочу якось похвалити наш оркестр, але насправді
філармонійний оркестр під керівництвом Володимира Сиренка робив абсолютні дива. Ми робили якби такий допрем'єрний показ 5 травня, але грали його не повністю, альбом. Тобто він складався там, якщо я не помиляюсь, там з 12 пісень. Але тепер ми зіграємо повний альбом, плюс я ще зіграю 1944 оркестрову, яку робив Артем Рощенко, яку я грала тільки раз в Ліверпулі. Тобто це буде багато сюрпризів. Приїде мій батько. Знаєш, насправді, коли співає мій батько, от ти прийдеш на концерт, мені потім це скаже. От я ще просто реально вчуся так співати. Як співає мій батько, я так не вмію. Він абсолютно унікальний співак, і я завжди орієнтуюся на нього. Для мене він супер авторитет. Я іноді навіть боюся співати про ньому. Він приїде, ми будемо з ним співати декілька пісень з альбому. Хоча Алім, от саме ми в альбомі співаємо з ним разом. І я думаю, що це буде прям такий концерт, який потім, знаєш, ти можеш сказати, я там був. Класно, я там був, тому що я не знаю, чесно, об'єктивно, не знаю, коли ще я зможу цей концерт зробити ані фізично, ані матеріально, тому що цей концерт забирає... ти бачила, що мені 4 пісні отут, знаєш, так. Вони просто ти... Як Крим, це альбом альбомів, то це концерт витягуєш концертів. Всю душу, серце, ти не можеш це співати просто як... Там, відспівати. Відспівати якісь там технічні моменти. Ні, це більше, це забирає прям всю мене, всю абсолютно мене. Після цього концерту я довго ще не можу відновитися, тому що я, як знаєш, якби всі ці сотні історій, тисячі суддів, вони якби проходять повз мене, і я в даному випадку якби відпускаю їх. І коли глядачі були там, знову ж таки, у 23-му році на цьому концерті, багато хто мені казав, що вони якось опинилися на якійсь іншій планеті. А знаєш, назва була альбому робоча «Планета Крим». Тому що для мене було важливо це побудувати або острів, або планету, тому що завжди все своє життя я чую півострів. І оце напів, знаєш, щось таке пів на пів. А мені хотілося, щоб це було цілісним. От якась... От ти опиняєшся в історії повноцінній, де живуть люди. Ялта, Сімферополь, Алушта, Джанкой. І от вони різні. Там в степу вони такі гей-гей. Там біля моря вони такі більш ніжні. Там в центрових Криму вони... Все як, знов ж таки, в Україні. Якщо ти... От ви досліджували зараз цей запал, і так далі. Тобто так само, хтось там варить таке, співає таке, по-іншому відчуває. У кожного свій двіж, знаєш, це дуже крута історія. Прям я захоплена від того, наскільки я сама себе дізналася через оцю таку National Geographic роботу в текстах, коли ти перекладаєш з різних регіонів, але що є спільного? Тобто це вже, виходить, не просто собі знахідка, це вже така ментальна характеристика, знаєш? Тобто, і там співається про те, я тебе, да я ніколи, якщо когось полюблю, то колючки мені в глаза. Тобто, ого. І от кожен в піснях от такий заміс. Тобто є такий постійно доказ своєї вірності, гідності. Тобто це вже дійсно виникає в таку характеристику. Я думаю, що щоб це відчути, треба прийти на цей концерт і просто прожити це. І не треба архівні статті читати чи в підручниках. Це просто треба відчути, прожити. Насправді, коли ти сьогодні співала, я в навушниках стояла на веранді і... весела пісня, а в мене течуть сльози. Я не знаю. Це дійсно про купи доль людей, що так от, як в чорному зеркалі, знову таки вирують навколо нас. І останнє питання, у нас така вже традиція була, я спитала у Юлії Юріної, як для тебе звучить українська музика у 2025 році в Україні? Вона відповіла, вона звучить.
Мені дуже сподобалась ця відповідь. Мар'яну Пирогу я вже так само спитала те саме питання, вже озвучивши відповідь Юлії Юріної, і він сказав, що у 2025 році для мене звучить українська музика. Як ти яку відповідь ти даш на це питання уже з вхідними відповідями від Юлі і від Мар'яна? Ну, це така, знаєш, я думаю, що хто, як не ти, дасть таку, знаєш, потужну відповідь на це, тому що... Я хочу масштабності. Масштабно. Заповнюючи собою всі простори, всі куточки, знаєш, як жидкий термінатор. От я хочу, щоб воно повністю було у всіх куточках, щоб ти знала, що відбувається на Західній, а Західна Україна знала, що відбувається в Чернігові і так далі, і так далі. Тобто, щоб ми не робили ці умовні якісь там кордони, а дійсно своєю музикою різною давали більше себе, давали свої характеристики, яку давали в цю музику. В тому-то і є унікальність, що кожен з нас вкладає себе, і через це ми отримуємо Україну, яка звучить у 25-му році. Круто. Дякую за те, що привезла Крим в Чернігів. То у нас Київ їздив в Чернігів, а тепер до нас приїхав Крим. І я сподіваюся, що кожен відкриє для себе ту прогалину, яку ми прогавили. Сподіваюсь, дуже хочеться, щоб вам сподобалось. Дякую. Дякую. Кені Алдогамбіні. Дуже важко на душі, дуже туго мене взяла, можна так перекласти. Одна з найскладніших пісень альбому. Вона походить з міста Ускют, Привітне. Kenyalıdım gam beni öldüreyim kendimi gam için yaratın mı amanım Yaradanım sen beni Kel tabip adoste
aydın gece yıldız yok. Senden hayrı yarım yok. Gel rahmeyle la kozlum. Amanım aman, hasretinden alım yok. Gel tabip adostu.